Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Так, пропоную вам ресурс, де можна за запитом спочатку створити... Зараз видно? Так. Зображення, а потім на це зображення згенерувати у невеличке відео. Називається ресурс Віспунг. Я пробувала вводити запит українською мовою, чомусь він не розуміє українською мовою. Так, ну, наприклад, я своє, як завжди, з біологічним змістом. Так, ми поки не бачимо екранчика, не бачимо поки. Ви не бачите зараз екран? Екрана не бачимо зараз. Бачили, а потім зникло. Бачимо. Так. Отут вводимо запит. Ну, я напишу черепаха в окулярах. Так, чекаємо, поки воно згенерує, і тут вам пропонують, вже бачите, сторінку можна перекласти. Пропонують вам згенеровані зображення користувачами. Ось таке зображення у мене вийшло. Потім натискаю сюди на відео. Треба трошки почекати. Анімація набираю. І зараз у мене картинка генерується у невеличку анімацію. Треба почекати 100 секунд, пропонує. І от тут також ми бачимо вже різні варіації. І вони завантажуються у MP4. Я думаю, що їх можна як вставочки використовувати також у відео створених. Ось бачите, вам і корабель, пані Альона, до вашої подорожі Васко де Гама. Так, так. Тут іде відлік часу, чекаємо, треба почекати. І скільки на день можна робити? Ніяких поки воно мені не давало зауважень, я працювала. Ні про що не було попереджень. Угу. Супер. І анімацію воно буде створювати як вирішить. Тобто ми ніяк не контролюємо, який елемент на цій картинці, на цьому зображенні може рухатися, так? Так, да, воно як вирішить. Буває такі трошки спотворені анімації робить. Ну, ось дивіться, бачите? Угу. Так виглядає. Можна її так натиснути, сохранить відео як на робочий стіл, і воно у форматі MP4 зберігається. Ось так виглядає цей ресурс. Можна як варіант використовувати. Чому б і ні?